США підтримають навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Таку заяву зробив Джо Байден на саміті G7. Володимир Зеленський привітав рішення американського лідера. Це суттєво зміцнить нашу армію в небі. Розраховує обговорити практичну реалізацію цього рішення під час саміту G7 у Хіросімі, написав Зеленський у Твіттері. Спільні навчання проводитимуть не у США, а найімовірніше у Європі, пише CNN із посиланням на чиновника в адміністрації у Вашингтоні. Однак американський персонал братиме участь у тренуваннях разом із союзниками та партнерами. Очікується, що це займе декілька місяців. Однак представник адміністрації сподівається, що це розпочнеться в найближчі тижні. Нові обмеження проти російських алмазів. Лідери G7 оголосили про плани обмежити торгівлю алмазами з Москвою, щоб скоротити доходи, які фінансують війну РФ проти України. Про це йдеться у спільній заяві країн-учасниць Великої сімки. Точні деталі того, як працюватимуть санкції щодо російських алмазів, достеменно невідомі. Однак у заяві йдеться, що країни будуть використовувати технології відстеження за дорогоцінним камінням. Ці технології зможуть гарантувати, що російські алмази все ще можна буде ідентифікувати після перепродажу через інші країни, такі як Індія або Об'єднані Арабські Емірати. У межах візиту до Саудівської Аравії президент України Володимир Зеленський провів зустрічі з главами делегацій Об'єднаних Арабських Еміратів, Султанату Оман і держави Кувейт. Глава української держави поінформував про ситуацію на фронті та відбиття нашою державою повномасштабної агресії Російської Федерації. Учасники зустрічі обговорили питання глобальної продовольчої безпеки та роботи Чорноморської зернової ініціативи. Також темами були торговельно-економічна та інвестиційна співпраця та гуманітарні питання. Крім того, Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Іраку. Сторони обговорили можливі шляхи участі Іраку у імплементації української формули миру. Президент запросив прем'єр-міністра Іраку відвідати Україну з візитом з метою обговорення важливих напрямків міждержавної співпраці. Назвав Росію слабкою, а також закликав не заплющувати очі на війну в Україні. Президент Володимир Зеленський під час візиту до Саудівської Аравії виступив на саміті Ліги Арабських Держав як почесний гість. У своїй промові президент заявив, що Україна ніколи не обирала війну, не захоплювала чужі землі, не анексувала їх, не займалася розграбуванням чужих ресурсів. Також глава держави зазначив, що кримські татари, які є невід'ємною частиною мусульманського співтовариства світу, перше ми постраждали від російської окупації. Президент також подякував Саудівській Аравії за допомогою в переговорах щодо повернення полонених і закликав країни на саміті приєднатися до української формули миру. Крім того, у рамках візиту Зеленський провів переговори зі спадкоємним принцем, прем'єр-міністром Саудівської Аравії Мухаммадом бін Салманом аль-Саудом. Обговорили актуальні двосторонні відносини та питання глобального характеру. Троє людей загинули. Російські терористи обстріляли Юнаківську громаду у Сумській області. Про це сповістила обласна військова адміністрація. Жертвами атаки стали працівники АТ «Сумиобленерго». Попередньо люди шукали місце пошкодження повітряної лінії, коли ворог обстріляв їх із безпілотників. До батальйону в день втрачає Росія під Бахмутом, а загальна кількість втрат ворога на цьому напрямку становить до 70 тисяч убитих та поранених. Міністр оборони Олексій Резніков озвучив колосальні втрати окупантів на Бахмутському напрямку. Загарбники використовують тактику м'ясорубки. Крім того, очільник оборонного відомства зробив заяву на українсько-американському форумі щодо надання Україні винищувачів F-16. Резніков вважає, що політичних перепон для поставок немає. Однак є питання логістики та навчань для обслуговуючого персоналу літаків. Зараз всі рішення, які приймаються, вони суто прагматичний характер. Це моє переконання. Треба дати належне нашим партнерам. Вони рахують гроші і вони рахують свою спроможність забезпечити виконання взятих на себе зобов'язань. Вони дуже прагматично тримають слово. Тому якщо б вони чекали з прийняттям рішення по літаках, вони теж мали б розуміти, що вони будуть спроможні тримати слово.
Кабінет міністрів України схвалив угоду про залучення позики на 1,5 мільйона доларів під гарантії уряду Японії. Ці кошти будуть спрямовані на посилення соціального захисту та відновлення України. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, він повідомив, що уряд уже виділив перші ресурси на виконання програми «Євідновлення». Йдеться про 4 мільярди 400 мільйонів гривень із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Загалом урядом вже зібрано у фонді близько 62 мільярдів гривень. Майже половина – це вилучені російські кошти. Пріоритетні видатки фонду – це ремонти житла, критичної інфраструктури, пілотні проекти відновлення. Понад тиждень працює програма «Євідновлення». Це виплата коштів на ремонт житла, що було пошкоджене під час війни. Програма цифровізована, її алгоритм простий і зрозумілий. Вже подано майже 11,7 тисяч заявок. Найбільше від жителів Харківщини, Київщини, Миколаївщини. Віддав наказ знищити мрію СБУ, повідомила про підозру російському генералу. Йдеться про командувача повітряно-десантними військами ЗСРФ Анатолія Концевого. Саме за його наказом окупанти здійснили тимчасове захоплення Гостомельського аеропорту на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, під час активних бойових дій, російські загарбники знищили найбільший у світі український літак Ан-225 «Мрія». Українська спецслужба зібрала на Концевого доказову базу. Слідчі повідомили йому про підозру за 2 статтями. Генералу загрожує до 15 років ув'язнення. На Київщині поліція затримала чоловіка, який підозрюється у зґвалтуванні 4-річної дівчинки. Про це повідомив начальник поліції Київщини Андрій Нєбетов. Підозрюваний має судимість за розбій та грабіж. Також притягувався до відповідальності за домашнє насильство. Поліцейські розповіли, що чоловік працював в одному із ліцеїв технічним працівником. Утім, з дітьми не контактував. За 2 дні до зґвалтування з роботи його звільнили. Перебував у депресії та вживав алкоголь, кажуть правоохоронці. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. Поліція заарештувала 6 людей під час акції протесту біля аеропорту в Тбілісі. Про це розповіла Суспільному організаторка акції, лідерка партії ДРОА Елена Хоштарія. За словами політикині, на протесті біля Литовища було кілька сотень людей, а основний мітинг проведуть ввечері біля парламенту. Нагадаю, вперше після 4-річної перерви літак російської авіакомпанії «Азімут» здійснив прямий рейс «Москва-Тбілісі». Перший рейс у грузинському аеропорту зустріли акцію протесту. Між опозиційними активістами та поліцією сталися сутички. Президентка Саломе Зурабішвілі вкотре засудила відновлення авіасполучення між країнами. Незважаючи на опір грузинського народу, Росія посадила свій небажаний рейс у Тбілісі. Ні польотам до Росії. На борту російського літака були грузинські політики, які називають себе посередниками щодо відновлення авіасполучення. Відтак, російська авіакомпанія «Азимут» планує літати до грузинської столиці й назад 7 разів на тиждень. А відзавтра літатиме ще й грузинська авіакомпанія «Georgian Airlines». Пролежала кілька місяців. У Польщі знайшли боєголовку від російської Х-55. Ракета впала у лісі поблизу міста Бейдгощ у грудні 2022 року. Глава канцелярії президента Польщі Павел Шрот зазначив, що знайдену боєголовку досліджують відповідні інституції. Він розповів, що вибухівки у ній не було. Вона виготовлена з бетону. Він припускає, що вона була встановлена у такій формі, щоб ця стара модель ракети могла ввести в оману українську протиповітряну оборону. Повені в Італії забрали 13 життів і змусили 13 тисяч людей залишити домівки. Понад 20 річок на півночі країни вийшли з берегів. За 1,5 дня в регіоні випала 6-місячна норма опадів і було зафіксовано близько 280 зсувів. Збитки вже оцінюються в мільярди євро. Особливо сильно стихія вдарила по сільському господарству Італії. Під водою залишилися понад 5 тисяч ферм з вирощування кукурудзи та зерна. За даними The Guardian, ця повінь в Італії стала найсильнішою за останні 100 років.